народа – це не корито, а законодавчий орган. Це не відділ постачання, а наш з вами представницький орган. Я йду за справедливості. Я йду, щоб припинилася безглузда війна. Я йду, щоб ми всі жили достатньо. Я йду, щоб діти нас не соромились, а батьки нами гордились. Я йду, щоб нарешті торжествувало верховенство.